китайські дитя, а там вже залишиться. А, вже не видно. Його вже не видно. Не видно. Так. Це хто? Зак Ефрон? Вже воскову фігуру зробили. А тут музей Тюссо. Ну да, так, і вони виставляють воскові. За сувенірами повернемося ще. Музиканти грають, там не так грають. Отже, нарешті всі зустрілися, і ми відпочиваємо з нашими родичами, які у нас крутелики, мешкають в Голливуді. А ми, кугути репані, будемо мешкати в Аризоні. О. І зараз їдемо, така погода нормальна, сонця нема. І всі навіть повдягали жакети, бо на океан, да, ми прямуємо. Так, зараз ми тут, зараз... Ось цей Бентлі мені постійно заважає. Він також є. Плутається під ногами, да. А, це Rolls-Royce, чути. Ну, кугу трепани, що Бентлі, що Rolls-Royce, для мене однаково. Це синагога. Дивіться, які пальми здорові. Дивіться, які пальми. Добре, що ти розумієш. Для мене кущ є кущ. Так. І зараз це отам всі крутелики мешкають, я так розумію, на цих. Це Беверлі Хілз ми вже під'їжджаємо. Чи ще ні? На Сансет Булвард. Окей. Ось тут буде. Rolls-Royce поїхав свої ці сіроцькі, да? Де сіроти всі, сіроти мешкають. Ага, студіо сіті, да. Який у вас, Наталія Миколаївна, які у вас враження від американського континенту? Чудові. Чудові? Це все? Більш нічого не хочете сказати? I'm happy. You happy? Добре. Якщо you happy, то я happy. I'm happy. Don't worry. Так. Так, на Беверлі Хілз ми по Сансет Булвард і чи ні нижче спуститися? По Санта Моніки, то треба ще нижче спуститися, так? Так. Хорошо, по Сансету, окей. По Сансету? Тобто тут? Ну добре. Моніка я веде аж доки. А потім ми сідемо. Так, окей. Дуже ж красиво. А, так, російська. Я хотів, щоб ми бачили російський приєм. Ми по Санта-Моніці можемо повертатися назад, якщо що. Так. Біля Санта-Моніки там є центр. Можна річку побачити. Ось цю призірку. Що це таке? Район також особняки, там так, часті місні будинки. А це теж сіроти актори там сяті, да? Так? Так. На тих холмах. Ну, ясно. Так от добре влаштувалось. Так, а що ти думаєш? Це все що на... Хто на холмах, це все круте лапізове. Бо в них, ну, в'ю. Вигляд з вікон, він виходить ранкову каву і дивиться на Лос-Анджелес. Так, Чейз, наш банк тут знаходиться, якийсь тут палац.
iPhone X. Це на 10-й, це X. 10-й ще не вийшов, ще 9-й буде. Ось, бачиш старенький Мерседес, який колекційний дяденька їде. Ми бачили на цій неділі. Яка мама лишилась? 36-й. 37-й. І при чому на ходу? І піднімається передній. А як називається модель? Я не знаю, щось типу Бівіка, щось таке. Так, всім привіт, дякую за поздоровлення, да, нарешті, наша дорогенька, ми в прямому етері, да, це у нас відомий співак зі своєю жінкою, пан Іван, наш кум, і донька їхня зараз відпочиває вдома, і Леся там десь сховалася, де-де там сховалася. І ось ми їдемо. Три доби їхали, нарешті доїхали. Да, нарешті їх випустили з цього літака. І прийняли, обогріли, обобрали, да. Що значить обобрали? Ні, не обирали. Ну, я знаю, так прийнято. Що... От. Ну, перші враження усіх, тобто пан Іван на 3 місяці раніше приїхав. Що тут всі люди дуже доброзичливі, всі посміхаються, всі люблять на позитиві. Українців. Люблять українців, так? Люблять українців, люблять українську музику та пісні. І всі посміхаються, всі на позитиві. І нікому немає ніякого, якби ніхто не турбується про те, що люди скажуть, що він вдягнув, як він виглядає. Тобто люди... Особливо, коли ви в Беверлі-Хіллз, а зараз Беверлі-Хіллз. Зараз Беверлі-Хіллз починається? Так, квіточки. О, це що за квіточки? Це такі, як і в Україні, правильно? Так. Петуні. Це що, вже 11 ранку? Нічого собі. Ну так, у нас 11. Нічого собі. Мене 8 розбудило, ми вчора трошки по віски, якби, ну, вирішили відчути себе ковбоями. Ну, під кінець я втомленою лошаддю себе відчув і пішов спати. Я не зміг більше ковбоїти, і я пішов спати. А вони вже без мене ще ковбоїли там десь годину чи півтори. До ранку. До ранку? Да, ну, до, вже до світанку, так? Да? Так, так. Ну. Дивіться, як вони, дивіться, яка будівля і як вони квіти посадили. Це капець, так? Да? Ну, ясно, що все одне на склозі, да. Ну, це вважається ще більш-менш трущоби, начебто, да? Це такий у нас тут гетто таке, да. Наші перші враження. Так, а куди ми їдемо? До океану. До океану ми їдемо, да? Ми їдемо до океану, так. Добре. І ми оце по сансету і туди з'їдемо, правильно? Чи ти не впевнений? Я думаю, що треба з'їхати. А мені здається, що на Санта-Моніку треба було з'їхати. Так, так, так. Вже потрібно. Ми просто хотіли через Беверлі. Ну, ось Норт Беверлі Хілз Драйв. Північний Беверлі Хілз. Зараз. Так, кум десь треба наліво буде зараз. Ну, я бачу, де ось от GPS показує. Поїдемо так трошки. Так. Тут ще прямо. Беверлі, Беверлі Хілз. А чого він стоїть, нікуди не їде? Різко було? Не? Поїхав. Я ж на висоті. От починається Беверлі Хілз. Беверлі Хілз. Клас. Беверлі Хілз. Беверлі Хілз. Конча заспа. Американська. Голівудська конча заспа. Всі сховалися за кущиками.
Це коли гроші закінчаться, сюди піде, може бракувати. Да. Будемо сію, посівай. Вони ж не знають, коли це, правильно, там в будь-який день можна. Ні, якщо я буду співати. Ти буду співаєш. Ні, головне, дивись. Коротше, Іван, отака програма. До речі, от заспівай щось, от буквально, щоб люди побачили, почули. Ну не гімн же. Ну не гімн, ну щось там строчку. Ой, ти дівчино, зоріха серня, чом твоє серденько колюче терня. Ну і так далі. Все, далі дивись. Я тобі розказую постанову, схему, як ми це робимо. Ось, от сюди йдемо, бачиш особняк? Оцей особняк, бачиш? Оце. Ми йдемо в цей особняк. Програма починається, що ти починаєш співати цю пісню. Якщо падло не реагує, то тоді я свій забойний хіт, який бачило дуже багато людей на інтернеті, я починаю співати, і вони тоді дадуть гроші, аби ми пішли звідти. Аби ми не співали. Да, аби ми не співали. Отак от. Тобто, не хочеш булку з маслом, получай Рустама хіт. Отак, все. Оце, я думаю, що це дуже класний фінансовий такий бізнес-план. Його потрібно розробити. І на ці гроші ми зробимо, да, революцію в Україні. О. О. Якось так. Ми знаємо посівальників, суддів та інших. Так, да, у вас там... То не посівальники, пан то... Пан Іван, респект. Ну, пан Іван, да, він красавець. Дякую. От, а... Тільки віскі мішає співати. Віскі мішає? А, ну ти ж ковбої вчора там до ресторану. Без горілки з перцем не привезли з України. Ні, ну... Приходиться мучитися з віскі. Так, да, бідненький. Так тобі важко. Ні, то можна купити апарат. Все, українську горілку можна купити. Цукерки Рошен теж можна, да, купити, все можна купити. Слухай, ну тут стіни зелені, стіни, просто така стіна. Як в джунглях якийсь, ти визна це все? Це вообще. Сироти, діти Поволжя. Так, Леся, ти там де? Обозначся. Є, так, добре. Перераховувати треба, щоб ніхто не згубився. Треба його промочити. Що промочити? Ну, хтось написав, хтось у горлі деренчить, треба його промочити. Ага. Так, і зараз воно таке все тут закручене буде, поки ми доїдемо. Так, і там ми потім... А, Bel-Air ми зараз під'їдемо. Це теж такий дуже багатий район. Це де Вілл Сміт, в нього шоу було, коли він ще був, ага, ну, юнаком. То, як воно називалось? Prince of Bel-Air. Це в нього багатий дядько і кузен, і він начебто такий з бідної сім'ї туди приїхав, і з ними як мешкав, це шоу було. Так. Це він став знаменитим, Вілл Сміт, після цього шоу. І вже потім його кар'єра почалася зіркова. Зіркова кар'єра. Оце тут є особнячки всі. Всі тут. Колядники, посівальники американського Голлівуду. Їдемо побачити Pacific Ocean. Ноги помочити, так? Так. Зайти в Тихий океан, помочити ноги. А потім вже в липні ми плануємо подорож в Нью-Йорк. Моя хокейна команда буде відмічати 20-річчя. Ні, то щось для 20-річчя. А ні, може і 20 років, зачекаю. Я ще тоді був нелегалом, так. Да. Да, 20 років в хокейній команді, яку ми заснували. Я і мої друзі Саша і Діма, українські хокеїсти, справжні. З хлопчиками знайомилися вище. З якими? Я відповідаю на коментарі. А. Ну, з Іваном і Наталкою? Ну, так. Да. Просять познайомитися з бабучиками. Кажу, ми вище знайомимося. Ну, можна познайомитися ближче, так, да, знайомтеся. Наталка. Іван,
Лисьок. І лисьок позаду там. Лисьок піде тепер в американську школу. І все, що вона не довчила англійську мову, довчить вже там. Да. Там вона згадає, як їй казали. Вчи мову, вчи мову. Американські школи починаються, ну, в штаті Аризона. Bel-Air, ось оцей район. І американські школи починаються в Аризоні з 5 серпня. Майже на місяць раніше, ніж в Україні. Ну, ми стараємося, щоб нам було весело. Так, зараз ці пожежники повиїжджають, в когось там щось сталося. Слухай, куди я поїхав? Тут треба було повернути ліворуч, до речі. Нам треба розвертатися, я вже бачу. Або ми на хайвей там вийдемо. А на хайвей я як би не планував. Ми вже забурилися в цей район дорогий. Досить глибоко вже. Це теж доведе до Етляну? Хочу покажу. Просто ми до Малібуди доїдемо. Про що стрім? Стрім про... Звичайно, взяла ваші подаруночки. Дякуємо, пані Світлано. Стрім про Голлівуд. Дивися, Івана, заспівайте, будь ласка, ще просять на біс. Ще заспівати? Ще просять. А що ж такого цікавого заспівати? Ми думаємо. Чорні брови, карі очі, ясні, мов небо, і далі забув слова. Бо бачу поліцейських перед нами, може тож штрафувати за шум в машині. Я обов'язково поспіваю пізніше, друзі. Добре, що закрив вікодочку, то був. Я вікно закрив, бо зараз в зоопарк заберуть місцеві. Скажуть, що це звірінець тут приїхав. Ми ще не доїхали до океану. Доїдемо до океану, обов'язково співатимемо. Ми вас всіх вітаємо також. Рустам усіх вітає. Рустам вітає, так. Як лідер корейського народу. Побрежнівською ручкою. Ні, ну так, да, тут класно, нічого не скажеш. Їдемо до Тихого океану. Через гори. Ось так виглядає Америка, яку ви не побачите в кіно, а побачите у стрімі Ташбаєва. І ще нас там. Не ми одні до кіно їдемо, виявляється. Так, всі туди валять. Так, а де планшет, Леся, до речі, у тебе? Дай я подивлюсь на загальну карту, тому що... Я такий, та ні, тут в мене побільше. Ви ще не стомилися з нами, ні? Ні, зараз я все побачу. Ми можемо, звісно, по вуличці повернутися. Зараз я подивлюся. Ну, воно теж на океан іде, але я хотів би на всю Санта-Моніку потрапити. Пані Хелена, нічого собі, Іване, оце талант. Привіт з Італії. Ножки мити, так, ножки мити. Їдемо до Тихого океану мити ножки. То є мої дітки, так, вони всі мої діти тут сидять. І зараз, от, коли годую, то плачу. А сьогодні день тата? Сьогодні тому... день батька, до речі, в Сполучених Штатах, тому поздоровлення
Поздоровлення вже приймав сьогодні? Чи то було ще на поздоровлення? Що то було? Поздоровлення. Поздоровлення, все, я зрозумів. А подарунки будуть? Будуть. Будуть, все. Ні, ну. Ну, 4 чемодана подарунків привезли. 4 чемодана. 4 чемодана подарунків. І так, сама приїхала. Сама приїхала, в'язаній кофті, оце головний подарунок, да. Handmade. Так, знаєш, що ми зараз вискочимо на хайвей. Привіт Швеції. Привіт. Привіт з Америки, Лос-Анджелес. Кружечку з Швеції привіз, вже вона в Аризоні. Яку подарували. Так, і зараз ми виїдемо на хайвей. Вітаємо татусів. Ми приєднуємося, вітаємо татусів. Привіт з Бостона нам. І вам привіт. Вітання з Мілану. Вітання. Всім привіт. Лос-Анджелес вітає. Ми їдемо в Лос-Анджелесі. Лос-Анджелес вітає? Так ми прямо ні, десь ні, тут. Ні, ні, ні. Я кажу, що ми їдемо. Да. Пояснюю, що ми їдемо і ми прямуємо до Тихого океану. У нас такий план в перший день поїхати і помочити ніжки, кажуть. Вітання з Стамбулу. І вам вітання. Шоколадні сьогодні привітання батьків в Україні. Угу. Крокодильниця. Так, жінки, коли вся Україна знає, що в Рустама дорогенька. Так, взагалі-то ми... Ой, не встигаю читати. Привіт, родина. Привіт, привіт, теж бай. О, Сан-Франциско, бачиш? Сан-Франциско. О, сусіди. Знав тата. Так, Ужгород вітає нас. Бровари вітають. Ось скільки вітань. А всього лиш скільки? 15 хвилин чи 20 в дорозі. Гайсен, Вінниччина. Ми теж вітаємо Вінниччину, Гайсен. Канада вітає, ми вітаємо Канаду. Кенакс. Одеса, і вам вітання, привіт. Як у вас погода, до речі, в Одесі? Бо в нас тут трошки сьогодні прохолодно, 17. Я вчора дізнався, що люди з Чернівців дуже небезпечні ці... махлювальники, да? Що одесити по порівнянні з ними просто наївні діти. Я дізнався, що якщо з Чернівців, вітання. То треба бути дуже обережно. Боже, скільки нас усіх? Да. Вітання, вітання, всім вітання. Житомир, Житомиру привіт. Житомир, да, 34-та школа. Це моя маленька батьківщина, Житомирська область. А правильно, батьківщина чи батьківщина? Батьківщина – це коли йде мова про значення, якби місце, ага. Де ти народився, а батьківщина – це у такому більш... А батьківщина – це Юля. Це Юля, да? Це, ну чому ти знову зараз це переводиш? Ну а як? А батьківщина – це країна. Кривий Ріг, Київ. Київ. Чернівці. Чернівці! Чернівці! Кубе, Чернівці, Запоріжжя, Рівне. Ми так само вас усіх вітаємо. Київ вітає, ми вітаємо Київ. Так, я зараз перегорну ще раз Неаполь. Ми теж вітаємо. Чернігів. Супер. Наскільки нас багато, ви уявляєте собі? Відень вітає. Слобожанщина бажає щастя. Дай Боже. Назва села Громи. Нічого собі. Назва села Громи нас теж вітають. Кременчук, Черкаси. Ой, татусь один похвалився, що доця щойно подарувала улюблену шоколадку йому. Смачного! Івано-Франківськ, хай-хай. Львів, привіт, привіт. Донбас вітає. Вітаємо вас. Донбас – це Україна. З Олександрії. У Львові дощить, гарної вам погоди. Навзаєм. Після дощу завжди сонце. Тернопіль. Всім теж бається велике вітання з Галицької Каліфорнії. Вітання. Італія, Львів, вітає. Ми так само розсмішили. Біла церква, Харків. Так, я спробую зараз повернути, щоб ви подивились дорогу, якою ми прямуємо. Дивіться. Ось ми виїхали на таку величезну, величезну дорогу. Тут раз, два, три, чотири. Чотири. Ну, це п'ята. Це можна рахувати як п'яту волосу? Ні? То з узбіччя. Це узбіччя. Ні, раз, два, три, ну, я ще чотири, когут карепана. Ні, п'ять. Уявіть собі, як я буду їхати на цій машині. П'ять. Мені вже страшно. П'ять полос. А що тут страшно? Їдеш? Ой, та цілий ранок переконували, що нічого страшного немає. Але до п'ятниці я мушу сісти за руль.
і старався для дороги. Нашими очима, яку ми бачимо в перші дні, тільки перетнувши вчора пізно вночі кордон. А ти знаєш, що ви з Канади летіли? Я знаю, що ми летіли з Канади, через Канаду, точніше. Я ж все зафільмувала для брата. Ага. Кожен пунктик був зафільмований. Ось дивіться американські стяги. День прапора був позавчора. Ось я дивись, якесь маленьке сиротське містечко. Бачите? Сподіваюсь, вам дуже добре видно. Бачите, весь шлях просто стягами прикрашений. Я сьогодні виступаю коментатором у стрімі Ташбаєва. Сподіваюсь, ви не заперечуєте. Так, знову ми... Це вже якийсь діловий... В інший тут район в'їхали. Так. Міста Лос-Анджелес. Я правильно говорю? Ми ще ж у місті Лос-Анджелес. Є місто... Ми в Лос-Анджелес метро. Місто ділиться на різні такі мікрорайони. І от ми... Прямуємо через кожен. Він кожен по-своєму цікавий, своєрідний. Звертаємо увагу на архітектуру, на помпезність, на оригінальність, тому що тут буквально у кожному районі свій маленький мікрорайон, мікросвіт, тому що дуже багато людей населяє Сполучені Штати Америки. З різних національностей, з різних країн, і кожен, так би мовити, створює своє ком'юніті, свою таку невеличку країну в країні. Це дуже прослідковується, особливо коли ти потрапляєш от в перший раз, як це зробила я. Ось дивіться, як триває будівництво, бачите? Ось до якогось моменту будують із бетону, а потім далі все це з дерева. От так. Ось, дивіться, який автобус з велосипедами. Це просто звичайний, я так розумію, рейсовий автобус. Так, ти на велосипеді приїжджаєш на остановку, і в автобусі є на 3-4-5 роверів місце, де тобі водій допомагає закріпити твій же велосипед, і ти в автобусі їдеш, куди тобі треба, а потім знімаєш свій велосипед і далі поїхав. І продовжуєш. Так? Цікаво, я, наприклад, такого не знав. Так, автобус це дуже тут чистенький, звідусіль. Кондиціонер постійно, і коштує, скільки коштує? Долар 75 центів одна поїздка. В принципі, дороговато. Ага. Але все це одно... якось маршрут відстані відміряється? Величезні, ні, абсолютно. Чи немає величезні відстані? Протягом 2 годин ти можеш пересідати і сплачувати наступну поїздку вже тільки 50 центів. На протязі 2 годин. Ага. Дуже чистенько в автобусах, дуже всі чемні, вічливі. Люди дуже приємно. Навіть стоять черги, допустимо, люди розуміють, хто перший підійшов до автобусу. І саме ця людина буде заходити. Вибачається, старається пропустити, так надзвичайно приємно, як колись було, пригадую, в Чернівцях. Той час, коли був надзвичайно юний. Так, знову хочу звернути увагу на коментарі, що тут пишуть, коментують. Треба, поки ми їдемо, треба розказувати, які у вас враження, от ви 3 місяці тут, да? От розкажіть про свої враження, там, от ви про фрукти там розказували, як тут дихається, як тут... В Каліфорнії надзвичайно гарне повітря, дуже гарні продукти, нам надзвичайно подобається. Тут можна відмовитися від м'яса, я думаю, назавжди, тому і не дивно, що тут дуже багато веганів, тобто люди, котрі являються вегетаріанцями і не їдять м'ясо взагалі. Не знаю чому, але люди тут виглядають дуже гарненько, напевно, діє і сонце, і діє, напевно, сам клімат каліфорнійський, оскільки всі хочуть приїхати сюди,
не дивно, що тут така нерухомість дуже, дуже дорога саме за того, що тут дуже гарні умови для життя. А люди дуже привітні, надзвичайно привітні, напевно, так, як і в всій Америці, але кажуть, що у Нью-Йорку люди дещо більш, більш заклопотані, а тут на каліфорнійській землі, на Каліфорнійщині всі такі привітні, посміхаються. А ми тут почали більше усміхатися, і я так навіть помітив, що у нас навіть якісь м'язи інші запрацювали. Зразу згадується якась та жіночка з Сімферополя, що казала, у мене устроєна челюсть по-другому, поэтому не можу говорити по-українськи. Тому англійська мова тут вчиться легко, але дуже багато акцентів, pronunciation різних мексиканських, вірменський pronunciation, тому що дуже тут багато вірмен, вони схожі на українців, до речі, стараються допомогти і якось різними способами підказати, дати якусь певну інформацію. Велика українська громада тут в Каліфорнії, люди дуже привітні. Люблять українські пісні, спілкуються. На Мелроуз є український дім, в якому проводяться і фестивалі різноманітні. Я на День Незалежності запрошений зі своїм сольним концертом в цей великий український дім. Тому, хто буде тут, на місці, в Лос-Анджелесі, приходьте на День Незалежності України, який відбудеться, як правило, ви знаєте, 24 серпня. А приходьте на концерт, буде багато цікавого і красивого. Там ще запитують, прохання в коментарях розказати про ціни. Ціни дещо вищі, ніж, ніж в інших штатах, тому що сам штат Каліфорнія, він не є дешевим. Але якщо орієнтуватися по їді, допустимо, там, по овочах, по м'ясу, то тут краще звернутися до моєї дружини. Так я хотіла сказати, розкажи. М'ясо, звичайно, трошки дорожче. Допустимо, креветки коштують 1 паунд. 1 паунд – це... 450 грам. Грам, так. А це коштує 8 доларів. Тобто 16 доларів буде коштувати приблизно 900 грам креветок. Але ці креветки, вони набагато кращі, ніж в Україні. А те, що стосується курей, така скрита реклама гаврилівським курчатам, вони ніякі просто. Порівняно з американськими, тому що американські кури чомусь нагадують по смаку ті кури, які ми ще пробували в кінці Радянського Союзу, на початку 90-х років, коли ще не було дуже багато ГМО. І ці кури, звичайно, смачні, і вміють вони тут, каліфорнійці, їх якось приготувати надзвичайно приємно. А потім те, що стосується олії, ми навіть в одному магазині, американському магазині, зустрічали українську олію. Правда, ми тут купуємо виноградну олію, і на ній можна смажити, готувати. А є олія навіть vegetable, овочева олія. А різна олія з різних... з різних якихось овочів, це надзвичайно цікаво. Ну, звичайно, ми купуємо оливкову олію, тому що її потрібно якось додавати до різних фруктів. Ми дуже тут полюбили авокадо, такий фрукт. Ми зранку його їмо, і організм реагує на це авокадо досить так інтенсивно, тому що відразу з перших днів ти відчуваєш велику енергію. Ти дуже стаєш енергійним таким, і тобі хочеться говорити, спілкуватися, там, бігати, кудись робити. Мізки працює тут відразу вже з першого дня, як у кожного емігранта, дуже активно. Тому, Наталя, це тебе чекає. З понеділка, напевно, мізки просто починають включатися, ти починаєш розуміти, що потрібно щось робити тут. І ти розумієш, що тут великі можливості. І якщо ти кожен день якийсь втратиш, то ти втратиш якусь можливість далі розвиватися. Ну, насправді, нам подобається. Пробували садити чорнобривці під нашою хатинкою. Ну, чомусь вони не приймаються, але ми не будемо здаватися, ми будемо далі їх пробувати. Я ж привезла садити насіння з України, коли проходила там. Я думаю, кума, що твої чорнобривці мають зійти. Це 100%. І дуже переживала, тому що там такий пунктик був, чи везете ви щось, якісь там насіння і так далі. І чому це була контрабанда? Це вести неможливо. Це не можна вести. Звичайно, не можна, але я привезла. Ти контрабандистка. Я привезла куби, тому ми врятуємо Америку і засадимо її чорнобривцями. Америку вони приїхали рятувати. Рятівники. Приїхали рятувати Америку. Там було запитання, чи правда, що, тобто, хотіли почути більше про клімат, і чи правда, що всім тут роблять щеплення від машкари? Ні, ви щеплення ми не знаємо. То що вам тут кажуть? Нам казали, якщо ми якісь там прививки не зробили, нам, до речі, не зробили ще якісь прививки, коли ми їхали сюди, в Америку, і нам
казали, що нас повинні повідомити поштою, що ми повинні зробити якісь. Ніхто нікого не повідомляє, просто ми приїхали і живемо собі на свій розсуд. Я думаю, що не потрібно ніяких прививок тут робити, напевно. Тому що люди тут все-таки стараються якимось чином, оці, котрі прожили років 30-40 тут, наші люди, українці, котрі вже давно тут живуть, то кажуть, що бояться робити ці прививки. Ну, так само, як і на Україні. Я не знаю, з чим це пов'язано, я не вникав в цю тему. З ну, тобто, зберігають все-таки, є, тобто, як, імунізація обов'язкова, але право громадяна на вибір все-таки зберігається. Я не знаю, 100%, я думаю, що... Не будемо інформацію давати, тому що ми її ще не володіємо нею. Але так краще зробити щеплення, напевно, вже тут, на місці. Так, це бачимо. Кажуть, клімат, як ви бачите, надзвичайно такий цікавий, не тепло, не холодно. Я спостерігав за погодою минулого літа в Лос-Анджелесі, то все літо трималася погода приблизно 21-22, 23-25 градусів тепла. Але потім в серпні, як відомо, почалися пожежі, Санта-Барбара горіла і горіли ці гори тут, і тут було досить гаряче. Ми чекаємо з таким деяким острахом цього моменту. До речі, можна на океан відразу показати. Все, ми в'їжджаємо, ви разом з нами. Дивіться, це історичний момент. Зверніть увагу, як проходить пішохід. Спокійно. Не перебігає через дорогу, ніби за тобою зараз, з рушницею. Я чесно вам скажу, я перед від'їздом буквально вже останні місяці, після того, як у Борисполі сталася трагедія, збили дівчат на пішохідному переході 12 і там 11 років, просто тому, що водій маршрутного таксі, він просто не зупинився, що зобов'язаний був зробити. Тому що в нас звикли водії не зупиняти автомобіль, а пригальмовувати, там, роззявити рота і ще кудись там озирнутися і так проскочити. Тобто пройти пішохідний перехід навіть на зелене світло дуже небезпечно, на жаль. От теж зараз звертаю увагу, як це відбувається тут у Штатах. Вже поділилися враженнями кума, вона розказує, що ну, наскільки все спокійно, лояльно, ніхто тебе не намагається зачавити і вказати твоє місце там на дорозі, ти от пішохід і ти мусиш якби озиратися. Так, ти мусиш озиратися, у будь-якому разі пильність не треба губити, але правила, вони тут діють. Трошки по-іншому. Ми приїхали, вже ми бачимо океан. Звертаємо наліво, так? Куди? Наліво? Наліво, і ми будемо дивитися. Ми бачимо океан. Заспокоїмося, потім вийдемо на Санта-Моніку і підемо на Веніс. Ось, в принципі, можна вже пішло. Ось. До речі, тут можна... А, ні, зараз я подивлюся, все поліцейський, так. Тут мітери є, можна заплатити. Ой, і місце є, до речі. Може далі проїдемо? Далі? Ви кажіть так, точно, поїхали я, далі. Бо я тут поїхали. Заважаю іншим людям. Поїхали, ми ж якось озирнемося. Ой, а що там за якісь атракціони? Так, біля? Так, це на пірсі. На пірсі, супер. Аризона Евеню. Аризона. Це я так розумію, що ми скоро туди поїдемо, так? Цією дорогою. Я думаю, що тут можна десь запаркуватися, якщо буде місце. Звичайно. Так треба було там ще паркуватися. Зараз будемо шукати місце, так? Так, ось щось. Тут можна? Ні, ну, з 3 до 5 ранку не. Не паркуватися, не паркуватися. А зараз турбас. З 9 до 6 можна. Ні. А, ні, субота, не неділя. Бо тут, да, інакше б стояли вже машини. Треба уважно дуже читати в Штатах, все написано, як паркуватися, бо щось не так прочитаєш, попадеш в 150, 75, 175, 200 там, в різних. Я думаю, що тут досить дорогий штраф повинен бути. Тут штраф, так. Тут штрафують, так, не по дитячі, тому ось людина стала. Будемо зараз шукати тут. Надо було там ставати та не мучитися. Ну, хотілося ще проїхати би, наче так. Ну, то добре, зараз. Знаєш, як воно з першого разу хочеться? Хочеться. Так, дивимося. Ось які пальми. Хто любить дерева, великі, високі, красиві. Я перші пальми бачила в Ялті. Брат, ну що ж, когутня, як каже Рустам, да?
Закласний вираз грудня. Я бачу його тут юзати, до речі, вибирати. Ми можемо набрадуюся повернути, а ні, там теж не можна. Ну, зараз щось знайдемо. Треба на Санта-Моніки, там є підземний паркінг. На Санта-Моніки? Так, так. Ми... То це вже де? Тут поруч. Ми на Санта-Моніки, ми вже майже близенько. Ось його показує GPS, до речі. Пальми у нас теж є, а де саме у вазонах ростуть пальми? О, бачиш, переходить бабушка, зараз ми її почекаємо, поки вона перейде. Бабушка в куртці, в в'єтнамках. Паркінг є, Pier Beach, праворуч, якщо повернути. А, так, там класний паркінг прямо. На... Ну, а де це тут поворачувати, я не бачу. Ви бачите тут one way? Напевно, отак направо і звертати. Ну, тут тільки one way. Але, ні, на пальмах можна... нічого не бачу, нічого ніби не росте. Ну, принаймні на тих пальмах, які не бачу, переді мною зараз. Зараз подивимось. А, можна. Да, тут все, значить, тут два односторонні. Направо звернемо, якщо так. Платне, то заплатити, то так. Не мучитися. Так. Так, що тут ще я хотів побачити? Океан тихий. Ну, пальчиком окнути треба, да? Останнього разу я тихий тям, коли я щось макав тут, це було 10 років тому. Хоча так, так повз... у Турції, так, пальми у Турції є. Повз проїжджав. А, дивіться, чувачок кімчини. В Італії є, добре, так, є. А, чувачки в масках Трампа і кімчинири. Справа буде зараз, дивіться. Так, да? Давай покажемо справа. Зараз. Так, ось сюди. Ні, не можна. Не можна. Якимось іншим чином, я думаю, що можна. А он праворуч, бачите? Так, ось цього паркінг. Так, просто бомба. Бачите, нам показують, куди стоять. How much is the parking? $20 all day. All day? Okay. Yeah. Okay. Welcome. Недорого. Так. 20 гривень. Да, 20, 20 американських гривень. Ну, але зато ми прямо на... For your own safety, stay behind. Так, то що ми робимо? Чи ми стоїмо одразу сюди, чи туди поїхати? Зараз вони скажуть. Я думаю, що тут можна стати. Hello, sir. Hi. Where are you going today? We just want to walk along the beach. Okay. Probably an hour or two. Okay. We charge $20 all day long. Well, I know. That's fine? Yeah. Okay, just... Чернівці нас бачать, куми, чуєш? Вау! Ми бачимо. Чернівця в Британії знову. А ми бачимо Тихий океан. Excuse me, right here, straight ahead? Over there? Щось бачу. Добре, може я веду покерую. Зачекай, зачекай. Треба ще назад здати. Шо, не перечовуйте просто. Ну, буде приїхала на пляж, буде ще туристи. Просто стискав. So, you can just park whichever way you want, because we're gonna park your car after that, so it's not very important to like park it. Perfectly, you know? So okay. You can just go inside whichever you like, okay? You're gonna re-park it, right? That's what you're saying? We'll park it for you. We'll park it for you, okay? Alright. Ну, за такі гроші, да, вони можуть і самі запаркувати. Так, ключі треба буде замішати. Тобто, щоб ми не витрачали час, нам запропонували
залишити ключі, і вони нас припаркують. А ми тим часом вибираємося з авто. Так. Рустамчику, тримай свій телефон. Так, все, давай телефончик сюди. Так, що, може з собою селфі взяти, стик? Так, вітаю, Рим. По пляжу не ходять, не продають креветки, пиво, як на Чорному морі. Зараз ми все побачимо, що тут продають. Компакт. Ну, зрозуміло, що ми тут стати не можемо, бо тут для компактних. So, your ticket, sir? You pay your money. Вони налічка, так? 20. Є 20? Дай 20, так. Keep with you. Все в сумку. Тримай, Леся. Зараз ми зробимо селфі. Hey. Yeah, our car is right there, and where's the key? Hold on. No, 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 key's not inside. She got the key already. Я їй віддав, да, ключі? Yeah, she got the key. Решту? Так в мене було 20 однієї. That, it's, you see the pink one right there? Yeah. You see the green sign, green and gray? Yeah. Left of that, you'll see a parking sign with a ramp down. There'll be a little stand up in front of it. All you have to do is bring that ticket to someone in my office. Okay. Тікет ти собі поклала, так, щоб не загубився. Так, добре. Так, я зрозуміла. Тобто вони через дорогу перевезуть, припаркують взагалі в іншому місці. Добре. Головне, щоб ми потім машину знайшли. Ну, машина нікуди не дінеться. Так. Колорадо. Вони тут поназивали Avenue в честь штатів різних. А то якийсь парк там позаду з такими кругляшками. О, зараз підемо до Трампа. До Трампа підійдемо? Ну давай, да. Хай-файв зробимо з Трампом. Пішли. Ховають обличчя, Трамп і цей, як його. Дивися, ті в хвилі там. Треба воно. Зараз підемо. Зараз підемо. Так, да, перейдемо зараз через місточок, аж туди. До речі, зараз серед прапорів знайдемо український прапор. Український прапор зараз. Ідемо за українським прапором. Пішли.
Чи мені здається, чи я вже марихуанку, да, вже травку хтось курить. Так, це бомбомжик. В Аризоні тепло, тут якийсь дубак сів. Ми поїдемо в Аризону і покажемо. Ви вже балончиком написали «Слава Україні»? Ні. Ні, балончиком ми тут нічого не писали. Так, де там кум? Кума, щоб не згубити. От буде це, буде кіно і німці. Згубили кума. Тут купа класних таких ресторанчиків. Так, бачиш? Бачу, бачу. Зараз підемо, український прапор там знайдемо серед різних прапорів. Так, а як туди спуститися? Думаю, треба йти спочатку по прямій, а там буде вийти. Ой, зараз під парусом, як класно, там свіже повітрячко. Змерзли вже? О, там всякі є шапки. Так, ось все, можна спуститися. Які хрести? Арлінгтон Вест, да, це... Що це? Це у пам'ять загиблих. І бачиш, зроблено як. Це проєкт, хто був поранений в Іраку та в Афганістану. Ось його, і ось його хрести, як Арлінгтонське кладовище зробили. Каліфорнійці – привітні люди, замкнуті – це більш Нью-Йорк. Ще впадеш.
шнурочок зав'язує. Наталя, ти йшли прапори дивитися. Ми йдемо прапори дивитися. О, тримай. Тримай, тримай. Так, ось ми підходимо, тут купа прапорів, і треба серед них знайти український. Ти бачила, де? Ні, це не український. Опс, sorry. Знайшла? Да. Олеся знайшла, так. Як за Олесею? Вставай біля прапора, за ним стань, за ним. В сандалях. Ну що, пішли до води, якось дійдемо. А куди так, кум подівався? Кум стоїть там, де чекають. Ось український прапор. Серед тут сотні прапорів різних. Вище я не поставлю, вони всі однаково тут встромлені в пісок. Що американцям не забувати про Україну? Головне, щоб українці не забували про Україну. Я так думаю, так правильно буде поставити питання. А ось, дивіться, а ось, Натал. А ось прапори усіх штатів. І який найближче з усіх? Аризона! Да, іди ставай біля нього. Ось Аризона, так. Да. Це Аризона. Там мама з 5 кілометрів думає, що вона фотограф професійний. Да. Це прапор Аризона, ось Канзас, Небраска і всі інші. А посередині американський, він повинен бути вище. Так, ну що, пішли? Наталя, де кума вже згубили? Таки згубили кума. Пішли це, воду. Подивися. Кум стоїть? Що він там стоїть? Так іди сюди, Наталка, подивися до води, підійдіть, потім повернемося до кума, нікуди кум не йде. Пусто!
тягни. І тягни знизу, закатай. Вода холодна. Кажуть, тепла. Холодна, вода тепла. Тепла? Та це морж такий вона вообще. Це супер вода. Тут морські котики, до речі, плавають. Так? Да? Викинь каку. Викинь каку, підбираємося. Скільки градусів приблизно вода питає? Так, обіцяли співати біля океану, люди кажуть. Тут неможливо співати. Ще одна мрія збулася. Класно. Мрії збуваються. Що ти кажеш? Кажу, що мрія ще одна збулася. Побували біля океану, тихо. Побули ліжки. А ще атлантичні, що тихо! Ізі! Неадекватка. Неадекватка ця, подорвана. Ну що зробиш? Ой, вода дійшла до мене. 17, а вода, ну, відчувається навіть тепліше. Я просто кажу реальні. 17 десь, так? Ні, 17 у повітрі. Да, вода тепліша, так? Да? Вода набагато тепліша, але я кажу просто, скільки вона, ну, скільки вона приблизно. Да, ну там хвилі такі серйозні, то трошки зайти, так? Десь на того малого. Да. Себе зайшов, заїхати хвилях. І запах такий. Ну запах океану. Да.
А дитина вся мокра вже, так. Вона планує їхати туди? Ну, зіми штани, то буде там всі дитини. Одіяльце є, загорнеться. Тобто, я ж одіяло для цього поклав спеціально. Pacific Ocean. Там далі Японія. Гавайські острови і Японія. До Японії зовсім недалеко, якихось 8 тисяч кілометрів назад. Вона звідти прийшла.
що, велика теж йде? Злякалася? Людина, коли бачить океан, вона відразу починається перелаштовуватися. Ми коли після нашого приїзду, ну так дивишся, адаптація проходить. Ми десь через тиждень, напевно, прийшли до океану. І це було таке круте перезавантаження, ми зрозуміли, куди ми попали. Тобто сила природи змінює хід думок у людини. Ми зрозуміли, що це надзвичайно. Це щось неймовірне. І ще одна надзвичайно важлива фішка. Ніби ми стоїмо на Ялті, на пляжі, дивимося, на Ліваді, і інші береги. Ми дуже любили ці місця, і дуже шкода, що так сталося. Повернемо. Я думаю, що ми туди їдемо, коли це повернеться до нас. Усі вітання, друзі. Все повернемо. Все повернемо. Вот
Пішли туди, подивимося на кінець пірсу цього, так? Ждемо на кінець пірсу, а потім підемо на кінець пірсу. Малий тут намалював, а я походив. Хто ще прийшов? Це малече малювало. Так, а де ви підійшли? Десь є такий прохід, де поменше скучення. А там є така, там де лавочка, там починається бетонна доріжка. Ми йдемо до неї і зараз нею пройдемо. Ну що, Леся, довольна? Розкажи про свої враження. Ні? Стісняєшся? Стісняється. Соромиться. Соромиться. Добре. Він буде тепер говорити, брати участь, взяти. А, брати участь, правильно, я знаю. Мені 100 разів вже сказали люди, я ніяк не можу, ну, щоб в потрібний момент воно вискочило в голові. Ось сандаль якийсь літає. Дивись. Літаючий сандаль не бачили? Якийсь шльопанець літає. Так. Там видно якесь таке? Щось таке, так. Да. А це ось це, щоб помитися. Ну, коли з соленої води вилазиш. А це у нас якийсь король джунглів. Дівчата, це для вас. Alright. Hey, man. Alright, what's up, brother? Show you the snake. It's not real. Thank you. He's gonna be the first tip of the day. Hey! Okay. Where's my tip, young man? I wish you good luck and miracle. He started the show. It's for pitchers and tips. World peace. And may you be rich, mind, body, and spirit. Hey, thank you. He's the first tip, people. Thank you, God. Blessed all the good people up on the earth. All right, save the planet, young man. Thank you. Hey, thank you. God bless you. Thank you. Always give thanks for the first step. Я почав йому день. Перший. All right.
Перший його заробіток. Ну що, вони там миються. Він каже, я тобі. Thank you all. God bless you all. Що ви тут робите? Намагаєтеся? Та, ну туди не бажано йти. Що це за хрести? Це хрести у пам'ять тих, хто в Іраку і в Афганістані загинув або був поранений. Ось його тут. Зараз я перекину picture. King of the Jungle. Так. Куди ми йдемо? Йдемо на пірс. На пірс. О, він навіть на сопілці грає. Кльово. Це ж жива змія? Та яка жива, пластмасова. Так, все? Готові, йдемо? А де кума? Тепер кубу. А. Щоб кому не згубити, ви що? Кума згубити то таке, а кому? Головне, кому не згубити. Я не боюсь тут загубити. Ні, це я боюсь, я кажу, що начебто я пільную, щоб ви не загубилися. Насправді це я боюся загубитися. Так. Пам'ятаєте, я розказував про Route 66? Якщо ви бачили поляків на заправці, коли я їхав в Каліфорнію. Ось от де закінчується він, бачите, за мною знак стоїть. Санта-Моніка, 66, end of the trail, кінець дороги. Оце до сюди доходить цей, якби, хайвей. Це якийсь фокусник? Я не знаю. 852.
As I come around, I want you to see the writing on this $20 bill. It's unique, one of a kind, and you are not going to believe what you're about to see. You're not going to forget what you're about to see. So please don't forget about me. The city doesn't pay me to perform. So can you get it? No. Дивіться, яка дівчинка.
sit in my valet. Проценко бачила? Да, я дівчинка. Я ж кажу, що українка. Українка. Thank you.
there for a long time. Come back in. Sting. Oh, yeah, it's right there. You don't see it? Yeah. Зробив селфі і відпустив. Відпустив, а що його мучити? А ти показував, що на цих підніжках мідії, тому щоб це було в Україні, вже пообдирали все поїли. Обдирали в ресторан? Так. Просто так, знаєш, полене, не оране. Ну що, яка програма? А, давайте пройдемося по бетонній доріжці, вздовж по пляжу до відніс пляжу. Там має бути цікаво. Добре, давай. Це там де, на скейтбордах, так? Так. Так, на трошки пострім. Ой, може ми виключимо? А я схожу туди. А, давай, ну, виключимо. Давай виключимо, давай. Ну добре, дякую всім за увагу. І з вами були Наталка, Леся, папа, Іван. Ой. І ще... З українською піснею. Да. І ще по... одна Наталка соромиться. По Каліфорнії. Все. Всім да. Привіт з Санта-Моніки, Каліфорнія. Да, добраніч.